Наші війська обстріляли станицю Луганську, а у Львові вкотре навчали основ до медичної допомоги. Про це у програмі «Очі». Вітаю. Від початку доби на сході України не вщухають обстріли. Бойовики на Донбасі гатять по десятках напрямків, застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Відомо, що поранили двох наших захисників, а також трьох цивільних. Через запущені 32 снаряди у станицю Луганську – половина населеного пункту без електропостачання. Більше того, снаряд поцілив у дитячий садок, пробивши стіну в кімнаті, де, на щастя, діток не було. Проте на момент обстрілу в інших приміщеннях перебувало 20 маленьких вихованців. Троє вихователів отримали контузії, обстріляли зі сторони тимчасово окупованої території і ліцей у селищі Врубівка, де також відбувалось навчання. Снаряд влучив у двір. В цьому ж селищі бойовики розгромили вулиці, житлові будинки, також перебили газогін. Понад 100 квартир і будинків залишились без газу. Зірвані дахи, розбиті автівки, повалені дерева та бігборди. На Львівщині лютує шквальний вітер. Напередодні синоптики оголосили штормове попередження. Буревій очікують ще завтра, 18 лютого. Сьогодні ж негода спричинила чимало проблем для мешканців області. У Стебнику вітер зірвав покрівлю міської лікарні. У Другобиті пошкодив дах гімназії. У Львові буревій зіпсував дахи приватних будинків. Обірвав лінії електропередач. Постраждали також автівки. На дві машини, припарковані поруч, звалилася цегляна стіна. Як наслідок, у білої шкоди розтрощені 5 із 8 вікон, дах та капот. Volkswagen-транспортер зачепило не менше. Машина застрахована, але... Не знати, чи страховка щось вирішить. Неповне каско. У Куликові на Львівщині на автівку впало дерево, через це трапилося ДТП. Через дерева, які повалив вітер, також без електроенергії залишилася більш ніж сотня населених пунктів. На четверту годину дня у нас 126 населених пунктів повністю без електроенергії, 84 частково. Найбільш поширена проблема, яка є і була, і ми сподіваємося, що невдовзі вона вирішиться, це є те, що гілки від дерев падають на лінії електропередач, або самі дерева падають на лінії електропередач. Перевіряти, чи дихає непритомний, робити масаж серця, користуватись дефібрилятором. Сьогодні чиновники Львівської ОДА на 4 години стали студентами. Прослухали інструктаж від реаніматологів. А потім спробували свої сили у першій домедичній допомозі на манекенах. Певнять, знання – це теж зброя. У випадку різних сценаріїв обласні посадовці віднині готові допомагати. Розкрив дихальні шляхи, підтиснув пуч щелепи, нахилився, я чую, бачу і відчуваю. Чути, бачити, відчувати, що трапилось з людиною, яка лежить на землі непритомна. Для працівників Львівської облдержадміністрації організували навчання з домедичної допомоги. Можновладці одразу взялися до практики. Нічого не можу говорити, тобто мови немає, але от відкрила очі, так. Перші 5 хвилин з моменту, коли людині стало зле, золоті, кажуть реаніматологи. Чим більше знань та досвіду у тих, хто поруч, тим більше шансів вижити. Якщо людина зателефонує на 103 або на 112, і якщо людина залучить до надання допомоги осіб, які є поряд, або рятувальні служби, це вже буде допомога. А якщо людина вміє і знає, як це робити, це виживання такої людини, шанс виживання виростає в рази. Відтворювали різні сценарії. Аби у кожного з учасників, а їх сьогодні було 52, виробити механічну пам'ять. Тоді ж, якщо людиною охопить паніка, руки пам'ятатимуть, що робити. Ті, хто вже спробував свої сили, кажуть, це не так вже й складно, і якщо буде потреба, реанімувати потерпілих не боятимуться. Думаю, що з кожним з близьких нас такі є старші люди, батьки чи ще хтось може бути якась непередбачувана ситуація. Щоб я могла в такій критичній ситуації знати, як себе правильно поводити, в тому чи в іншому випадку. Якщо потрібно буде в різний період, цивільний чи воєнний, надавати допомогу, обов'язково будемо це робити. Проводитимуть такі навчання і для обласних депутатів, резервістів тероборони, вчителів, школярів та усіх охочих. Будуть розгорнуті навчально-тренувальні підрозділи наші, будуть також в Стрию, Другобичі, в Самборі, в Буску, в Новояворівську, в Чорнограді. І ще 5 таких підрозділів у нас буде у Львові. Навчання станом на сьогоднішній день буде проводитись безкоштовно, враховуючи статус, в якому перебуває наша держава на сьогоднішній день. Адреси таких пунктів вже згодом розмістять на сайті Львівського обласного центру екстренки. Єлизавета Парубцова, Юрій Кісь, програма «Очі».
У львівській громаді створять перше комунальне стрільбище. Під нього виділили 20 гектарів поблизу Львова на ділянці біля колишнього Грибовицького сміттєзвалища. Цю ідею сьогодні підтримали депутати Львівської міськради на засіданні сесії. Утім, коштів поки не виділили, бракує документів. На території стрільбища зможуть тренуватися використовувати зброю мешканці львівської громади, а також військові територіальної оборони. На підрозділ тероборони Львова, до слова, міські обранці виділили 3,5 мільйони гривень. Тобто мова йде фактично про закупівлю дизель-генераторів, про паливо, рації, різне обладнання, це комп'ютери, які необхідні, ну і також автомобіль, який необхідний для виконання завдань. Засідання в ратуші сьогодні присвятили національному спротиву та готовності міста до оборони. Комунальники звітували, як працюватимуть підприємства в разі вторгнення агресорів, вкотре заспокоювали, у місті без перебоїв подаватимуть воду, навіть якщо вимкнуть електроенергію. Ми пропрацювали, розглянули сценарій власної генерації електричної енергії, яка є можлива на території міста і можлива її віддача в енергосистему міста за допомогою наших генеруючих потужностей «Львівтеплоенерго». Окрім міських справ, сьогодні в ратуші обговорювали дії столичної влади. Депутати зареєстрували з десяток політичних звернень до Кабміну та Верховної Ради з вимогою звільнити низку топ-посадовців. Зокрема, депутата Олександра Трухіна, який потрапив у скандал із ДТП, а також обранців, які виїхали за межі України на тлі загрози військової агресії в період з 12 до 16 лютого. Львівська міська рада закликає Кабінет міністрів України та, зокрема, прем'єр-міністра України пана Шмигаля зробити подання про звільнення Шкарлета з посади міністра освіти і науки. Курси домедичної допомоги для усіх охочих у будинку воїна. Нині у Львові таку ініціативу оголосили представники регіональної ради ордену Святого Пантелеймона. Ця відзнака як медичний Оскар для людей, які пов'язали своє життя з медициною. Чимало тих, хто отримав орден – військові лікарі. Відтак нині представники ради, які визначають конкурсантів, на черговому засіданні обговорили, як в умовах загрози важливо об'єднувати зусилля медиків та військових. Представники ради зібрались символічно у львівському будинку воїна. Під час круглого столу запропонували організувати навчання з домедичної допомоги для усіх охочих. Курси планують проводити саме в цьому приміщенні. Хочемо зробити такі навчання на базі будинку воїна. Ми би хотіли, щоб сюди прийшли прості люди. Ми зробимо зараз, я думаю, інтерактивний телефон, де можна записатися, ми будемо створювати групи. Якщо буде людей багато, ми розпишемо, наскільки на якийсь час, можливо, вихідні. До засідання долучився й голова поважної ради ордену. Певнить, Львівщина поки перша серед рад, хто заявив про таку ініціативу. Я думаю, що зародилася ініціатива, де Львівщина може показати приклад впровадження такої програми. Якщо ми хочемо, щоб нас ніхто ніколи не переміг, напевно, да, прийдеться навчитися кожному. Як приклад героїзму та відданості одночасно в медицині та військовій справі – лікар-кіборг Ігор Зінич, який рятував життя бійців під час штурму Донецького аеропорту. Учасники засідання переглянули уривок з фільму «Першого західного» про нього. До слова, Ігор Зінич також отримав відзнаку ордена Святого Пантелеймона вже посмертно. Він врятував, не знаю, ніхто підрахувати точно не може, але це на десятки, якщо не на сотні бійців здоров'я і життів. Він був унікальний, він був обдарований. А саме основне, він мав добре і сміливе серце. Відбути 33 дня в пеклі, в холоді, в морозі, під обстрілами і рятувати людей, він мав добре і сміливе серце. Виснажливі бої та важкі перемовини впродовж місяця у селі Вовчухи поклали квіти та вшанували пам'ять героїв Української Галицької армії, які більш ніж століття тому на цій території провели Вовчухівську офензиву. Це наступальна операція, завданням якої було звільнити Львів 1919-го від польської окупації. Тоді армійці взяли місто в кільце. Під час операції була перерізана залізнична колія Львів-Перемишль. Ми прекрасно розуміємо, що буквально тиждень-два і Львів був би звільнений від польської окупації. Але тут втрутилися світові чинники, втрутилися місії Антанти. Але з точки зору військового мистецтва, з точки зору української історії, Вовчухівська офензива мала надзвичайно велике значення. А далі в ефірі кумедний дайджест від мого колеги Віталія Ковели. Привіт! Привіт! Ох, ці папуги, батяри ще ті, так все розкидають. Віталію, ти завів собі пернатого друга, та? Мені вистачило того, що вони витворяють в супермаркетах, дивись.
трощив усе на своєму шляху. Харківський папуга залетів у супермаркет. Там птах вирішив погосподарювати та взявся розкидати речі з полиць. Пернатий нікого до себе не підпускав. Один із покупців зафільмував розбишаку та сказав, що готовий оплатити зіпсовані товари. А папуга, найімовірніше, втік з контактного зоопарку. Продам гараж. Під час стріму Reuters з Майдану Незалежності невідомі підняли у повітря свою рекламу. Зробили це за допомогою дрона. Дослівно текст оголошення звучить так: «Продам гараж на соломі» та номер телефону. Той самий контакт вказаний і на сторінці посольства Російської Федерації в Україні. Авто під захистом. Керманич з Дніпра вирішив оригінально уберегти свою автівку від штрафу. Припаркував чоловік свій Volkswagen на тротуарі, після чого на номерні знаки позаду і попереду автівки одягнув медичні маски. Цікаво, скільки часу потрібно буде інспектору з паркування, аби знешкодити такий захист і побачити номер. Ну, слухай, ці недобросовісні водії до чого тільки не додумаються, аби лишень за парковку не платити. Це точно, ох ці недобросовісні водії. Я піду заберу машину, там на зебрі поставив. Біжи, Віталію, біжи, поки евакуатор не забрав. А ми продовжимо. Чи бажання вчитися може бути перешкодою, аби стати священником? Це запитання митрополиту Андреєві Шептицькому у Львові далекого 1911-го поставив тоді ще юнак Йосип. І тоді предстоятель Української греко-католицької церкви помітив щиру віру, глибоке бажання служити Богові та жагу до знань Йосипа Сліпого. І ці таланти згодом допомогли хлопцю стати однією з найяскравіших постатей в історії новітньої церкви. Богослов, науковець, керівник академічних студій, а ще глава Української греко-католицької церкви та кардинал. Блаженніший Йосип народився 130 років тому. Увесь цей час його пам'ятають, а спадок патріарха і католицького кардинала й досі вражає. Статний чоловік з ростом 2 метри, Йосип Сліпий, був й титаном боротьби за визнання Української греко-католицької церкви. Свій релігійний шлях розпочав в юності, коли митрополит Андрей Шептицький помітив обдарованого учня у Львівській духовній семінарії і відправив його на навчання до Австрії. Там він вивчив німецьку, французьку, англійську, італійську та польську мови, і молодого інтелектуала у Львові вже чекала блискуча кар'єра. Після того, як він закінчив навчання, він, по суті, майже відразу очолив Львівську духовну семінарію, а після того і відкриту Львівську богословську академію, яка почала давати дуже багато наукової продукції, якби ми сьогодні так сказали. Був засновано наукове богословське товариство. 10 років як ректор розвивав церковну науку у Львові, а вже коли війна була на порозі, митрополит Шептицький таємно за згодою папи Пія XII висвятив Йосипа на єпископа. Втім, вільно служити в цьому сані йому довелося недовго. Це фото Йосипа Сліпого з дня його арешту радянськими НКВД-стами. Вони вирішили зламати його дух, спочатку батогом, відправивши до Сибіру, а потім й пряником. Розповідав, що йому запропоновано високі посади в структурах Російської православної церкви, очевидно, так як і інші єпископи греко-католицькі на той час, відмовився від таких пропозицій. Він дуже любив свою церкву, він не думав ніколи її зрадити. Не зрадив і за це 18 років провів у таборах. Дослідники його життєпису згадують, єпископ вважав ті роки втраченими, адже не міг боротися за визнання УГКЦ. Та про нього не забули. Завдяки клопотанням папи Іоанна 23-го та президента США Джона Кеннеді Йосип Сліпий вийшов на волю. Втім, повернутися до України радянська влада не дозволила. І тут він потрапляє на Другий Ватиканський собор. Це найбільш епохальна подія в історії католицької церкви. Йосип Сліпий бере активну участь в цьому соборі. Він так само дуже багато прикладає праці для того, щоб об'єднати розкидану по цілому світу діаспору. Саме в Римі Йосипа Сліпого обирають главою УГКЦ. Саме в Римі він прожив до кінця життя. І саме там став кардиналом Папи Римського. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої згущання і мусі. У Римі було заслужене визнання, там видали 10 томів його наукових праць, а ще надали титул патріарха. З'явився увесь у білому патріарх, ісповідник Христової віри, блаженніший Йосип. Як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося. Ні московські в'язниці, ні сибірські сніги не зламали його віри в Творця і в Україну.
вірив в Україну, а тому для діаспорян в італійській столиці за сприяння патріарха Йосипа Сліпого збудували собор Святої Софії. Ми вчинили Богу угодне діло, що звигнули оцей храм, цей університетський будинок, передусім для українського народу, як благодарені за всі добродійства і хрести, як Господне святилище, як храм молитви і благань за майбутнє. Його гучний та чуттєвий голос дарував надію вірянам, що обидві Софії – Київська та Римська – стануть символами об'єднаної вільної церкви. Всі подяки Йосип Сліпий повертав людям сторицею. Він за все дякував, він ніколи не нарікав, ніколи. Хоч він був, ви знаєте, які він пройшов муки, терпіння, але він завжди був то гордо. І він не боявся нічого. Людина, яка була, як скеля. Скеля, яку не зламали концтабори та утиски. Йосип Сліпий прожив 92 роки, помер у Римі, а 30 років тому його мощі перевезли до собору Святого Юра у Львові, де над ним молився папа Іоанн Павло ІІ. Якщо б Йосипа Сліпого потрібно було охарактеризувати декількома словами, це була б латинська приказка, яка прикрашала його єпископський герб – «Per aspera ad astra» – «Крістерни до зірок». Діана Буткевич, Антон Лакіза, програма «Очі». Три людини – три різні особистості. Вони зі скальпелем в руках шукають правду. Так коротко можна описати нову виставу, яку підготували актори театру Леся Курбаса. «Пастку розуму» поставив американський режисер Ніл Флекман, який вже багато років працює з українськими акторами. Вистава нагадує детективний фільм. А в ньому, як зазвичай, лише в кінці стає зрозуміло, ким насправді був кожен із персонажів п'єси. Декілька перевернутих стільців і постери з людськими скелетами. Це клініка для божевільних «Файрфілдс» у Лондоні. Сюди приїжджає Марк Стайлер, письменник, який хоче взяти інтерв'ю у серійного вбивці Істермана для своєї нової книги. Я Марк Стайлер. Ну, і що привело вас сюди? Це ігровий театр, ми дуже багато там бавимося, у нас є свої стосунки, як між акторами, так і між персонажами. В процесі самої п'єси, в ході її розвитку, з'ясовується, що Істермен зовсім не той, на кого думає Стайлер, от, і власне, відбувається зав'язка. Саме це і є загадкою, яку глядачі зможуть розгадати лише наприкінці. Ким ж насправді є серійний вбивця? Чи той, хто видає себе за лікаря, й справді ним є? У виставі всього три актори, мінімум декорацій, проте максимум гри світла і звуків. Я доктор Павля, чуєте? Мій доктор Павля! Усі ці ефекти тримають увагу глядача і роблять сюжет динамічним. Бо коли Істермен і Стайлер зустрічаються, з'ясувалося, що двох чоловіків пов'язує трохи більше, ніж просто бажання письменника оприлюднити історії вбивці. Усе як у справжній психодрамі. Добре було, деякі моменти смішні, та деякі думки для себе можна буде взяти, але я думаю, що треба дивитися буде вже якийсь там четвертий-п'ятий показ, щоб зрозуміти повний потенціал вистави. Сюжет цікавий. Спочатку були здогадки, як він буде розвиватися. Приблизно я, напевно, влучила в те, що відбулося потім, з деякими нюансами. Несподівано так сталося, що зранку я якраз читав про Чикатило. І якась іронія долі, вийшло, що сюжет теж пов'язаний з ним. Ну, насправді, привід задуматись кожному, які в нього звірі в голові живуть. Це вистава за мотивами твору великобританського письменника та сценариста Ентоні Говоріца. На основі його бестселерів зняли чимало серіалів та детективних фільмів, а на театральній сцені п'єсу втілив американський режисер Ніл Флекман, який вже роками працює не лише у заокеанських, але й українських театрах. Це трилер, детективний трилер. І головна його ідея – це те, що не завжди те, що ми бачимо, відбувається насправді. І навпаки, те, що ми робимо, не завжди так, як уявляємо собі. Це головна ідея. Це не покторування! Хто ж такий? Господи, до вас ще не дійшло! Перед вами Істермен! Це Істермен!
Чи так це насправді? Відгадка вже у п'ятницю під час прем'єри «Пастка розуму» у театрі Лесі Курбаса о 19:00. Марина Пітеляк, Вадим Кальченко. Програма «Очі». Можна дивитись вічно, як тече вода, горить вогонь, як ваш чотирилапий пухнастик леститься, м'явчить та башкетує, допоки вас немає вдома. Сьогодні у Європі відзначають День котиків. Ці хвостаті давно підкорюють соцмережі і закохують в себе мільйони людських сердець. Вони мають приховані таланти, про які ви і не здогадуєтесь. Вони не шукають легких шляхів. І саме вони спостерігають за кожним вашим кроком. Сьогодні у Європі відзначають День котиків. Світлини, які ви зараз бачите, це улюбленці наших працівників, друзів та глядачів телеканалу «Перший Західний». Тут і спляча красуня Белла, і модниця у червоних туфельках Булочка, і Сімон. Він сьогодні на релаксі. А ось кому ніколи відпочивати, це котячому меру Левчику. Він приймає усі гостей ратуші і виконує чимало роботи. У нас часто буває, що міський голова затримується на інших зустрічах. Іноді декілька зустрічей в один час. Тому він може відволікати гостей і так створювати такий позитивний настрій. Тож наприкінці дня емоцій не стримує. Та все ж він, як і всі котики, любить побашкетувати. Таке безтурботне дозвілля і своїм чотирилапим – це не просто приємно, але й корисно, каже психологиня Ольга. Адже ці тваринки допомагають нам впоратись із стресом. Власники кішок рідше страждають на серцеві захворювання, а також менше страждають на безсоння і депресивні стани. Тому що кішка своєю присутністю створює відчуття безпеки, а її моркотіння заспокоює нас. Якщо ви ще не маєте такого щастя в домівці, не зволікайте. У тимчасовому притулку ЛКП «Лев» щонайменше 10 котиків вже готові вечорами моркотіти вам на вушко. Більшість з них дружелюбні і залюбки стануть вірним домашнім пухнастиком. Тварини, які жили до того на вулиці, які пережили багато чого, вони набагато відданіші, вони набагато більше люблять людину, набагато більше до людини. Якщо ви все ж є господаром муркотика, то не забудьте на час свята привітати його смаколиком. Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі». Зберігайте спокій та холодний розум, а головне – бережіть себе. Дякую, що дивитесь. До зустрічі завтра.